Дети привезли плитку, чтобы могли готовить, потому что вот пришли газовщики, вот подожгли, видите, нету ничего, никакой реакции, как видите, не зажигается, то есть газа нет. Вот, и поэтому готовим вот так на плиточке. Вот так і готуємо, виживаємо. І так в двох будинках. Без газу залишилося 178 сімей. Більшість з них з маленькими дітьми. Ми на Маловського, 10. Все це сталося через аварію. Та усунути проблему «Одесагаз» не може вже 10-ту добу. У нас 22 числа произошла аварія. Після 10 вечора приїхали аварійщики, стали відключати, перекривати газ, тому що вода попала в систему. Вот. И мы сидим сегодня уже 10-е сутки, мы сидим без газа. Но 3 дня подряд вообще никто не работали. Они приезжали на 10-15 минут и уезжали. Только покажутся людям, уезжали. Никаких работ не производили. І ось нещодавно біля будинку зненацька закипіла робота. Співробітники «Одесагазу» з'явилися, розрили декілька ям та поїхали так, нічого і не зробивши, стверджує Наталія Євгенівна. Дзвонимо в «Одесагаз», я дзвоню дуже багато разів, можу телефон навіть показати. Вони кажуть, ну, працює, бригада робить. Я кажу, де працює? Навіть вчора. Я кажу, де працює? Коли уїхала та бригада, я дзвонила к ним. Они работают. Я говорю, где? Говорю, они уехали. Они были 30-40 минут, они уехали. Они взяли инструменты, сейчас едут сюда. Я вот до вечера ходила, вечером потом набираю. И говорю, ну так где же? Говорю, через какие дороги они едут? Говорю, они так и не доехали до нас. Их тут так и не было. То есть над нами просто чисто энерго-104 просто издеваются. Але потім там вирішили змінити тактику. Почали обіцяти. Вже завтра вам повернуть газопостачання. Казали там майже щодня, розповідає одеситка. Та все це через гарячу лінію мерії. До газівників дозвонитися майже неможливо. Щоправда, за кілька днів скарг замовчали і міські служби. Все, наш горисполком зараз на мій номер телефону не піднімає трубку. Сьогодні ми застали співробітників «Одесагазу» за роботою. Приїхали аж 2 бригади. Все через приїзд телебачення, впевнена Наталія Євгенівна. Може і так. Що ж, намагаємося дізнатися щонебудь у них. Доброго дня, хто головний у вас? Що? Хто головний у вас? Головний? Главного нету. Без комментариев. Позвоните в «Одесагаз», вам все объясню. Люди здесь 10-е сутки уже без газа. Вот какие-то прогнозы есть, когда он появится в людях, когда аварию устранят? Не могу ответить. Так, хлопці виявилися неговірки. Що ж, їдемо до головного офісу «Одесагазу». А поки чекали на прохідні, мали що послухати від вдячних абонентів цієї контори. Вони можуть добитися, куди пойти. Телефоны, которые дают, не отвечают. Понимаете? По такой погоде, с Приморской, футболят сюда, отсюда футболят туда. Ребята, определитесь. Але повертаємося до проблеми Маловського. Головний інженер розповів, дійсно, газ відсутній через аварію, але відремонтувати не можуть, бо все дуже складно. Вода попала в систему газоснабження в связи з тим, що при розриві водопроводу на підземній частині был поврежден подземный газопровод низкого давления, попадала вода с улицы Краснослободской около Дальневосточной, ну, непосредственно по спускам она стекала на нижнюю точку. Данный дом, пятиэтажка, еще рядом с ним расположенный номер 1Д, они являются как бы дома, которые попали в эту зону сбора воды непосредственно в газопроводе низкого давления. Незважаючи на це, тут запевнюють, вже сьогодні газопостачання відновлять. Сьогодні відбувається остання дополнительна розкопка возле виходу із землі цього дому. Буде виконано дополнительне витіснення води, і газ буде сьогодні пущено в цей дом. Це добра новина. Щоправда, мешканці цього будинку чують таку обіцянку вже не вперше. Що ж, почекаємо ще трохи. Я вот так голодаю, без помощи, без заботи, без внимания, без нічого. До Центру захисту українців звернулася Алла Васильівна. Вона розповідає, другий рік не може добитися призначення їй соцпрацівника. 3 роки тому її побили біля будинку, хотіли пограбувати. Грабіжника знайшли та вже посадили. Щоправда, легше від цього нашій героїні не стало. З тих пір вона майже не ходить. Зараз у жінки перша ступінь інвалідності. Все неправильно срослось, і ребра поломані, неправильно, і ключиця, мені ж права сторона, ну, якби я так ще двигаюсь, а я ж писати я не можу, і, ну,
так себе обслуживать. Здесь нога стала короче на 7 сантиметров, и шейка бедра рассосалась в кисель. И ушла в позвоночники, коленная чашечка разбита, косточки разбиты, одна стопа целая. Я ничего не могу, ничего. Мне аптека приносит лекарства. Ну, девочки просто здесь знают, ну, как это же спальный район. И они даже за доставку не берут, потому что у меня же минимальное социальное пособие. Тоді з лікуванням допомогли правозахисні організації. Паперовою тяганиною займалася знайома адвокат, а управління соціального захисту допомагало з харчуванням. Але вже всередині 18-го року все припинилося, розповідає одеситка. Тоді ж вона і почала домагатися призначення їй соціального працівника. Вона мені диктувала всякі телефони, дзвоніть, і теж в Київ, допомога інвалідам. Ну, так вони ж дають розпорядження розібратися по місту. А по місту ніхто нічого не робить. Тишина. Тишина. І запрещають ще й дзвонити мені в Київ, що я жалуюсь. А ось і одна з відповідей від чиновників. І знову з відмовою жаліється жінка. Мовляв, у вас є син, він і повинен вам допомагати. Він дійсно є, ось тільки чоловікові доля матері не цікава, стверджує одеситка. Що ж, їдемо в управління соціального захисту Малиновського району. А тут розповідають, в допомоги нібито їй не відмовляють. І навіть зараз її підтримують. А соціального працівника не призначають, бо веде себе не так, як треба. Мовляв, і двері довго не відкриває, і вимагає надто багато. Гриченюк Алла Васильівна знаходилась на обліку в нашому територіальному центрі. За нею був закріплений соціальний робітник, яка її обслуговувала. Але у зв'язку з тим, що Алла Васильівна неадекватно під час себе поводить, їй були неодноразово направлені повідомлення з тим, що їй треба змінити свою поведінку. У зв'язку з тим, що у нас в договорі прописано, що як соціальний робітник, так і підопічний мають бути взаємоввічливими. Знайома нашої героїні, як і сама жінка, це спростовують. Як би там не було, в управлінні соціального захисту запевняють, що готові допомогти жінці. Про що ми їй і повідомили. Що з цього вийде, ми незабаром дізнаємося.